Запальні танці, мильні бульбашки, веселі конкурси та аквагрим – справжнє дитяче свято з приємними і корисними подарунками. Із майбутнім Днем знань маленьких запоріжців вітають металурги. З 2012 року у групі «Метінвест» розпочали добру традицію – дарувати першокласникам шкільні рюкзаки з повним набором канцелярії. У родині машиніста тепловоза «Запоріжсталь» Євгена Кравченка – двоє хлопчиків. У наступний понеділок близнюки вперше прийдуть до школи. Я буду читати, писати, рисувати. Не знаю. Батько хлопців каже, зібрати двох дітей до першого класу самотужки було б дуже важко. Якісний рюкзак та канцелярія на двох дітей одразу стали б у декілька тисяч гривень. Тот же портфель, пенал, набор тетраді, ручок, ну, канцелярії, він необхідний завжди для будь-якої системи образування, я вважаю. Тому це немаловажний взнос в розвитку молоді нашої. У цьому році у перший клас підуть 457 дітей працівників «Запоріжсталі» і майже 3,5 тисячі у інші класи. Для них теж подарунки – шкільний набір, зошити та канцелярія. На святі добрі слова та побажання добре вчитися пролунали від генерального директора «Запоріжсталі». А тим, хто у останній тиждень літа святкує день народження, Ростислав Шурма дарує набори особисто. Всередині рюкзаків все, що потрібно донькам, каже дружина працівника доменного цеху «Запоріжсталі» Тетяна Ващенко. Ми бачили, що там є і тетрадки, і днівник, і папка для тетраді, тверда, яка дуже необхідна для заняття, для того, щоб тетрадки не м'ялись, не портились, довше зберігали свій нормальний, приличний вид. Тому це здорово. Всього на шкільні подарунки дітям працівників металургійний комбінат «Запоріжсталь» спрямував 2 мільйони 200 тисяч гривень. Але головне, каже Ростислав Шурма, щоб це свято запам'яталось на все життя. Ми вже створили хорошу традицію в місті Запоріжжя, коли ми зустрічаємо цей праздник дійсно з хорошими подарками, з угощеннями і з празднуваннями. І сьогодні від нас, від комбінату «Запоріжсталь», від групи «Метінвест» більше 5 тисяч дітей отримали хороші і цінні подарки, які їм пригодяться в течение всього учебного року. Ну і хочеться пожелати всім дітям легко почати цей учебний рік, хороших оцінок, а всім батькам в місті Запоріжжя побільше гордості за успіхи своїх дітей. Павло Васильєв, Сергій Чалий, ТВ5.